Закарпатська обласна прокуратура повідомила про підозру депутату сільської ради, який входить до керівного складу одного із санаторіїв у Мукачівському районі. Йому інкримінують незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Правоохоронці встановили, що на території санаторію упродовж першого півріччя 2024 року систематично здійснювалося видобування мінеральних вод понад встановлені ліміти. При цьому жодних коштів за користування надрами із перевищенням норми та реалізовано мінеральну воду сплачено не було. Водночас підозрюваний намагався приховати незаконну діяльність, скручуючи показники лічильників до необхідного значення. Їх адаптували для того, аби вони відповідали погодженим лімітам на викачку води зі свердловин. Такими діями упродовж 6 місяців 2024 року зі свердловини було незаконно здобуто майже 15 тисяч кубометрів мінеральної води. За нашими підрахунками, якщо брати до уваги об'єм пляшки у розмірі 1,5 літра, то незаконним шляхом вдалося розлити та вивезти 10 мільйонів пляшок. У середньому вартість однієї пляшки мінеральної води становить 30 гривень. Таким чином, сума збитків може становити біля 300 мільйонів гривень. Цікаво, що за даними до уваги брали лише останні 6 місяців. Вивезти таку кількість води автомобільним транспортом фізично, ймовірно, неможливо. Тому виникає питання, як така незаконна схема була реалізована однією особою та ще й залишалася непоміченою правовими службами. Зважаючи на оприлюднену інформацію, виникає багато питань. Як вдалося приховати одразу всі етапи від видобування води до її реалізації, а це і підйом води на поверхню землі, і її транспортування від свердловини у цех розливу, фільтрування, насичення двоокисом вуглецю, розлив мінеральної води у пляшки, закорковування, маркування, упаковка у паки, палетування та зберігання готової продукції. Також виникає питання, чи проходила дана вода контроль хімічного складу, мікробіологічний і органолептичний контроль якості упаковки та контроль транспортування. І яким чином обиралися дистриб'ютори готової продукції, тобто де здійснювався продаж чи збут мінеральних вод, отриманих поза межами закону. Також цікаво, яким чином було прийнято рішення, що за розкраданням держави та незаконним видобутком мінеральних вод потрібно було спостерігати аж цілих 6 місяців. Невже меншого часу було недостатньо. Щоб отримати відповіді на важливі питання, готуємо звернення до відповідних служб, зокрема до Нацполіції та Генпрокуратури. Про подальший хід справ інформуватимемо наших глядачів. Наразі ж відомо, що за скоєне зловмиснику загрожує до 6 років ув'язнення. Та цікаво, чи справді одна особа могла втілити у реальність таку масштабну злочинну схему. Нагадаємо, сума реалізації готової продукції становить біля 300 мільйонів гривень. І, звичайно, податки за незаконний видобуток та реалізовану продукцію ніхто не сплачував. І це у час, коли у державі війна і не вистачає коштів на потреби ЗСУ та виплати військовим. Сподіваємося, що слідство встановить усі деталі справи та, зокрема, з'ясує імена тих, хто, ймовірно, дотичний до обкрадання держави. А винні понесуть справедливе покарання згідно чинного законодавства.